Можна багато говорити про діагностику, але я все-таки зупинився на основних моментах. В першу чергу це є огляд ротової порожнини. Банальний огляд з шпателем. Наступне – це є пальцеве дослідження ротової порожнини. Шановні колеги, ви деколи навіть собі можете, не можете уявити, наскільки багато інформації ми можемо отримати, коли проведемо пальцеве дослідження ротової порожнини. І тому воно є дуже просте. Вдягаєте рукавичку і проводите. Для того не треба стоматолога, для того не потрібно лікаря. Тобто це дослідження може пройти, провести будь-який терапевт, будь-який сімейний лікар і лікар взагалі. Але воно є дуже і дуже інформативне, повірте мені. Наступним аспектом, надзвичайно суттєвим, це є морфологічне підтвердження діагнозу. Без нього ми не маємо права встановити хворому діагноз раку. І крім того, провівши морфологічне дослідження, ми можемо вияснити в кінці кінців, на якій стадії перебуває це захворювання, чи воно вже перейшло в рак, чи це є факультативне захворювання, чи це є облігантний передрак. Воно є необхідним для того, щоб ми прийняли рішення про правильну тактику лікування. Наступним питанням це є стан лімфатичних вузлів на шиї. Верифікувати потрібно не тільки процес у первинному вогнищі, але і в регіональних лімфатичних вузлах. Чому? Тому що дуже часто лімфатичний вузол – це є перший дзвіночок, перший прояв клінічно видимого прояву хвороби. Ми деколи можемо навіть не знайти первинне вогнище без детального дуже обстеження, а лімфатичний вузол на шиї вже може бути збільшений. Тому що первинне вогнище може бути мінімальне, воно може знаходитися в ротоглотці, на корені язика, тобто в місцях важкодоступних для звичайного огляду. Як ви бачите, на слідуючому слайді відображено 6 груп основних лімфатичних вузлів, які треба пропальпувати під час дослідження шиї в того чи іншого пацієнта. Класифікація ТНМ – це надзвичайно важливе питання, на якому мушу зупинитися окремо. Воно відношення має до стадіювання. Для того, щоб правильно лікувати хворого, нам треба визначити стадію захворювання. Мова йде вже про онкологічний, ясна річ, процес. Правильно стадія визначається на основі 3 критеріїв. Це оцінка стану первинної пухлини тумору, оцінка стану регіональних лімфатичних вузлів нодулі і, відповідно, наявності чи відсутності віддалених метастазів ті чи інші органи. Первинна пухлина категорія Т1 – це пухлини менше 2 см з глибиною інвазії більше рівне 5 мм. На тому пункті, тут бачите зображене, я взяв просто язик як найбільш показовий для можливості проведення демонстрації виникнення того чи іншого раку в слизовій порожнині рота. Але тут хочу звернути увагу, наскільки міняється класифікаційний підход. Як ви бачите, це є класифікація ТНМ-8, яка була прийнята міжнародною спільнотою в 2017 році. І одним з пунктів всюди – категорія Т1, категорія Т2, категорія Т3 – є пункт інвазії пухлини в глибину. Такого пункту не було колись. Він тільки введений в цій новій класифікації. І це є дуже суттєвим питанням. Тобто визначення, наскільки глибоко пухлина проростає, не просто її розмір 2-3 см, а наскільки вона глибоко проростає, наприклад, в шари м'яза. Від того також залежить перспектива лікування того хворого, прогноз його, тобто це відноситься до предиктивних чинників, які обов'язково треба оцінювати. А оцінюються вони гістологом після проведеної біопсії чи після проведеної операції при дослідженні матеріалу, який був видалений. І це є дуже суттєвим на даний момент в плані, щоб ми могли оцінити прогноз для життя хворого в майбутньому. Ясна річ, що категорія Т4 – це вже коли пухлина поширюється на суміжні структури, наприклад, через кортикальні шаркістки, верхню щелепу або нижню щелепу, у глибокі внутрішні м'язи язика, підбородково-підязикові, підязиково-язикові і так далі. І глибина інвазії є більше, ніж 20 мм. Ну, при тій стадії, на жаль, така стадія не так рідко зустрічається в нас на даний час. Категорія Т4Б – це значне поширення, ще більше поширення пухлини, яке поширюється на жувальний
простір, клиноподібну пластинку або основу черепа. І може охоплювати навіть внутрішню сонну артерію, призводячи до її компресії. В такому випадку лікування радикальне вже, на жаль, провести є неможливе. Лімфатичні вузли шиї, регіональні лімфатичні вузли шиї. Нам обов'язково необхідно оцінити їх стан для того так само, щоб вибрати правильну тактику, правильну стратегію лікування того чи іншого конкретного пацієнта. Зрозуміло, що при N0 не виявили метастазів в регіональні лімфатичні вузли. При N1 ми маємо метастаз в один лімфатичний вузол діаметром 3 см або менше 3 см. І тут знову ж появляється новий критерій, нова характеристика оцінки лімфатичного вузла. Це є чи немає екстранодальне поширення пухлини. Тобто екстранодальне ураження лімфатичного вузла. Воно є дуже-дуже суттєвим для визначення подальшої тактики лікування. N2A, N2B. Це є метастази в одному ипсилатеральному лімфатичному вузлі більше 3 см, але менше 6 у найбільшому вимірі. Або множинні метастази в ипсилатеральних лімфатичних вузлах діаметром не більше 6 см у найбільшому вимірі. Що таке ипсилатеральні? Це зі сторони ураження. Тобто, якщо ми маємо пухлину, наприклад, на язиці з правої сторони, то це є метастази в лімфатичні вузли шиї з правої сторони. N2C – метастази у білятеральних чи контрлатеральних лімфатичних вузлів, тобто лімфатичних вузлів з другої протилежної сторони шиї, діаметром не більше 6 см у найбільшому вимірі. Як ви бачите, тут також немає екстранодулярного поширення, точніше не повинно бути екстранодулярного поширення, тоді ми можемо виставляти цю категорію N2C. N3 – це метастази у лімфатичних вузлах діаметром більше 6 см у найбільшому вимірі. Але якщо при N3A виставляється, ми ще не маємо екстранодулярного поширення, то N3B виставляється вже як при екстранодулярному поширенні онкологічного процесу. Відповідно до того співвідношення категорії Т і категорії N, тобто в розміру пухлини, її інвазії і розмірів кількості лімфатичних вузлів, і групується за стадіями класифікація та NM. Як ви бачите, виділяють 4 стадії. Основних – це і перша, друга, третя, четверта. Але, крім того, ми маємо ще нульову стадію, тобто це є рак інсіту, той є, про який я говорив, про хворобу Боуна. Тобто це є передінвазивний рак. Це було би величезне досягнення медицини, якби ми всі раки могли би виставляти на цій нульовій стадії. Тому що це є стадія, коли ще пухлина не має метастазів в регіональні лімфатичні вузли, а тим більше віддалених метастазів. Але крім того, виділяються три підформи четвертої стадії. Четверта А, четверта Б і четверта С. На цьому я також хочу дуже акцентувати увагу. Тому що вважається, що четверта стадія при більшості нозологічних форм онкологічних – це вже є запущений рак, який неможливо радикально пролікувати. При нашій нозологічній формі, конкретно при раку губи, при раку слизової порожнини рота, четверта А і четверта Б стадія при відповідних умовах ще може бути радикально пролікована. Просто ми маємо значно поширений локальний процес. Але четверта С, при якій ми вже маємо метастази у віддалені органи, віддалені метастази, провести радикальне лікування вже є неможливо. Тільки симптоматична або паліативна терапія. Якщо ми звернемо увагу на гістологічний розподіл злоякісних пухлин, то леву участку займає плоскоклітинний рак до 92%. Решта, процент 8%, займають дрібні різні форми – лімфома, саркома, меланома і так далі.